День влюбленных, как и всегда, этот день у меня рабочий. Не знаю, к сожалению, наверное, или не к сожалению, вот, но я буду встречать его на сцене. Вот, но, конечно же, рано утром до моего отъезда я просто буду работать в другом городе. Я буду поздравлять свою любимую жену, вот, и дочурку, конечно же. Я вважаю, что цей день зовсім не притаманний нашій території, і це все вигадали для того, щоб люди, які тримають сувенірні крамниці, просто якось не померли з голоду. Я йду 14-го числа не на свідання, я йду на благотворительну акцію. Сьогодні я розписалась на сердечки, це сердечко буде виставлено на аукціон. От буду участвувати в такій програмі. В принципі, я багатьох праздників не праздную. Не по религиозным мотивам, а по какому-то внутреннему, так сказать. Потому что я считаю, что остальные дни в году – это не дни влюбленных. І хоча українці приєдналися до святкування Дня всіх закоханих лише наприкінці 20-го сторіччя, цей день зараз досить широко відзначається в нашій країні. Святкова атрибутика у магазинах, натовпи людей – все як і за кордоном. Але чи варто так сліпо копіювати традиції іншого світу? В православной церкви очень много святых, которые считаются покровителями семейств и молодых людей, хотящих вступить в брак. Это прежде всего благоверный князя Петр Февроний Муромский, который почитается у нас на Руси. Это праведный Яким Иоанна, родители Пресвятой Богородицы, праведный Захарий Елисавет, родители Иоанна Крестителя и много других святых. Водночас День закоханих – це день любові. «Я кохаю тебе» – ці слова звучать всіма мовами світу сотні тисяч років, надаючи нашому життю прекрасних барв. Любов – це жертвенность. І Господь Ісус Христос показав нам примір настоящей любви, коли Він за нас, грішників, був розп'ят на кресті. Не за праведника, а за грішника, як пише в своєму посланні апостол Павел. І тому, прежде всего, настоящая любов – це не коли тобі має бути приємно, а когда ты жертвуешь собой ради дорогого, любимого человека, когда ты отдаешь частицу и своего времени, и сил, и частицу, прежде всего, своей души. Тож, у цей день у кожного є можливість ще раз сказати слова любові своїм близьким. А дехто навіть зважається на божевільні вчинки. Так, одна австралійська пара 14 лютого почала День усіх закоханих з головного сходження свого життя. Вони подолали підйом у 134 метра, щоб зв'язати себе у замишлюбу безпосередньо на верхівці знаменитого Сіднейського мосту. Можливість одружитися над гаваню вони виграли на місцевому радіо. Поки в променях вранішнього сонця молодята клянуться один одному в любові і вірності, в гавань відбувається ще одна романтична подія. В порт прибув величезний круїзний лайнер з 25-метровим плакатом, який говорить «Вийдеш за мене, Джес». Таким оригінальним чином зробив пропозицію своїй коханій Стефан Лайбон. Джес відповіла згодою, хоча зізнається, що все це було для неї несподіванкою.